Знову понад 1000 нових інфікованих. Минулої доби в Одеській області підтвердили 1142 нових випадки коронавірусу. З них 550 у одеситів. Станом на 8 квітня на лікуванні в міській інфекційній лікарні перебувають 289 пацієнтів, 226 з яких у важкому стані. Наразі вільними залишаються лише 43 ліжка для госпіталізації хворих з підтвердженим діагнозом. Вірус забрав життя 43 жителів Одеської області. Також 262 особи змогли побороти недуг. Відзначу, Одеський регіон продовжує вакцинуватися. Минулої доби щеплення зробили ще 650 осіб.